У свято Стрітення Господнього церква відзначає Всесвітній день богопосвяченого життя. У Львівській архідіоцезії з цієї нагоди відбулася 2 лютого щорічна зустріч представників чернечих орденів із громаджень. Конференція і свята меса відбулися у монастирі сестер Бенедиктинок у Солонці неподалік Львова. У цій зустрічі взяли участь понад 100 братів і сестер із різних орденів та згромаджень. Хоч би де ми не були, хоч би що робили, в центрі нашої діяльності має бути Ісус. Чи то меса, чи зустріч для парафіян, чи праця в дитячому садку, чи роздавання гуманітарної допомоги. Тоді Він – господар цієї зустрічі з іншою людиною. І Він її перемінює. Людина відчуває через нас Його любов і прийняття. І важлива є поведінка Симеона, пророкині Анни, які є тими, які очікують в храмі. Це є теж такий важливий аспект, який сьогодні варто підкреслити. Чи щось помінялося в наших храмах за період війни? Маю на увазі храм нашого серця. Чи щось помінялося? Чи щось помінялося в наших храмах? Маю на увазі наші монастирські каплиці, наші парафіальні храми. Чи щось помінялося? Можна зробити декорації, можна багато якісь зробити інших заходів, а йдеться тепер мені більше про вимір духовний. Чи стало більше людей, чи стало з нашої сторони більше ініціативи, що люди мають можливість більше адорації, сповіді, більше брати присутність в Євхаристії, чи щось помінялося? Важко це оцінити. Я не хочу бути песимістом, але можу сказати, не помінялось багато. Помінялось, але не помінялось багато. Могло би більше змінитись. Насамперед в наших серцях, потім, якщо є переміна наших сердець, могли би помінятись теж і ці насправді наші храми, які мають бути саме зараз таким вогнищем любові, вогнищем Божої присутності, в яких люди, які шукають, які сьогодні загублені, зранені, шукають зцілення і, власне, там мають знайти. Після літургії слова відбувся обряд поновлення чернечих обітів, і присутні на молитві богопосвячені особи ще раз підтвердили свою відданість Богові і послух Його волі. Чиніть це на мій спомин. Ми, яко особи богопосвячені, маємо знайти час в першому черзі для Бога, щоб пізніше знайти час для людей, котрі страждають, котрі приходять до нас не тільки за гуманітарну допомогу, але щоб відкрити новий шлях свого життя, на котрим є багато страждання зараз в Україні. Для тебе прагнемо день присвятити, щоб наші скромні зусилля з радістю славили Бога.